Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Чому треба підписатися? Ну, тисніть і зрозумієте, бо більше інформації, більше знаєш, бачиш далі, розумієш більше. Денис Попович, наш колега, журналіст і військовий оглядач на зв'язку з нашою студією. Денисе, категорично вітаємо. Доброго дня. Ну що ж, тоді в темпі і лінія фронту важка і активувалася всюди, тому, в принципі, хочеться зразу зрозуміти, ну не можуть вони по всій лінії фронту наступати. Десь вони дурять, а десь вони пробують різними способами протиснути, провалити наш фронт. Напрямків як мінімум 5-6 є гарячих, але де реальна небезпека? Ну, Куп'янськ так відносно тихше стало останні дні. Навіть деінде там зовсім тихо стало, але це все відносно. Ми чудово розуміємо, що через кілька днів і там може загриміти. А наразі це Бахмутський напрямок, часів яр передусім там потерпає від намагань ворога просунутися в бік цього міста. Угу. Далі це, безумовно, Авдіївка, Мар'їнка, від Мар'їнки на Курахове і на Вугледар нижче, південніше. Роботина, безумовно, це Запорізький фронт. Ну і Херсонська область, там ворог намагається збити наш плацдарм. І що вони всюди мають шанс, прорвати лінію оборони нашу і обвалити фронт? Ну, вони зараз просуваються на Авдіївському напрямку. Ну, власне, бо там є Ласточки не взяли, тепер вже Орлове. Там ще Сєверне і отак воно, і тоненьке там, і Бердичі. Ну, от отак воно на мапі в Deep State, принаймні, виглядає. Вони там десь трохи просунулися. Але чи це означає, що там можна обвалити фронт? Ну, там все залежить від того, де ми зможемо там закріпитися. Є думка, що це можна буде зробити трохи західніше. Але, вибачте мене, я не буду це далі транслювати, оскільки, давайте ми тут поставимо паузу, оскільки невідомо, в якому стані там іде фортифікація знаходиться, який намір. Ну, не треба там, я думаю, давати. Так, добре, ми ворогу непотрібної інформації не дамо, але просто є речі, на які навіть в глибокому тилу наші жирні диванні партизани мають отримати відповідь. Ну, коли ми чуємо, що падівні висоти часів яр – це дуже зручне місце і, не дай Боже, його втратити, бо звідти можна обстрілювати низку важливих міст Донеччини, то ми отримуємо позитивну інформацію. Нам кажуть, дуже хороші і потужні інженерні споруди будуються до часового яру. Ми потім дивимося на календарик, бачимо 2024 рік і ставимо питання Курчеляга, а з 14-го року важко було там щось будувати? Треба саме от зараз під обстрілами нарешті будувати? Це хороше питання насправді, і я сам шукаю на нього відповідь. Ну, добре, що хоч зараз їх будують. Ну так, але ми з військовими, коли говориш, вони кажуть, ніхто не скасовував варіант крок вперед, крок назад, лопатою копай, закопуйся, бо інакше 200-й. І ти сидиш і думаєш, ну що, в нас екскаваторів, тракторів бракує, бетону в нас, мало лісу. От де воно це все ламається? Військова адміністрація Харківщини виділила чимало грошей і зараз ще подвоїла суму. Дніпровці якось місцева військова цивільна адміністрація чухається, швидко щось будують. А всюди решта якийсь дурдом. А далі тендер. Це ж треба тендер укласти для того, щоб хтось почав це будувати. Зусиллями військових це неможливо зробити повністю. Тобто треба залучати цивільні структури. Для цивільних структур треба укласти тендер. А що таке укладання тендеру, ми з вами чудово розуміємо. Ну, давайте, але там ж вони на воєнний... Денис, але на воєнний час вони ж сказали, що тендери спрощуються або скасовуються, а це стоїть питання оборони і життя. Ну так чи інакше ці тендери укладаються насправді. Тобто я бачив кілька цих тендерів якраз на укладання, ну на ці роботи фортифікаційні. Так чи інакше це робиться. Зокрема в тій самій Харківській області. Відповідно, ця процедура, вона є, і вона є, і вона живе. Ну от, насправді, от ваше питання дуже слушне. Воно так само воно викликало і виникало.
Про те, що вони намагаються наступати на Авдіївку, ну стало відомо в жовтні. В жовтні почався наступ на Авдіївку. Ну то давайте ми передбачимо можливість відступу з цієї Авдіївки і побудуємо захисні споруди там далі західніше. Але ще тільки в кінці року Шмигель казав про те, що виділяються кошти на будівництво цих захисних споруд. Тому ті самі питання, які зараз мені адресували, у мене вони виникають. Чому це не можна було зробити місяцем тому? Та де місяцем? Півроку тому. Та власне, що півроку. Але є ще одна логіка. Дивіться, от на нашого колегу Юрія Бутусова, як військового кореспондента, який провів чимало часу там біля Авдіївки, коли була битва за Авдіївку, ну йому час від часу прилітає, йому там роблять компанію хейту, дай Боже. Бо він нещодавно озвучив дуже непопулярну думку. Він сказав, що треба вибудовувати таку собі лінію Маннергейма, і це на кордоні Дніпропетровської області. А ми дивимося на мапу Діпстейт, і зразу народ починає писати, що за зрадофільство і так далі, на вірю в ЗСУ. Ми теж надіємося, що ЗСУ стоїть на певних лініях, але це війна, там може бути різне. Чи правий Юра Бутусов, який першим піднімає непопулярну тему робити лінію оборони значно глибше? Ну, це, скажімо так, не завадило, відповімо таким чином. Дуже коротко. Зрозуміло. А от для того, щоб не заглиблюватися, не збурювати хвилю хейту вже стосовно себе, я можу сказати, що це б не завадило. Не завадило. Добре. Ну, ви обережні в цьому плані. Я повернувся до роботи, ну, теж довелося спілкуватися з військовими, зокрема, батальйон «Свободи» там стоїть біля роботи. Ну, логіка така. Зрозуміло, що їм хочеться вирівняти лінію фронту. Зрозуміло, вони не хочуть, щоб там виглядало, що була прорвана перша і навіть друга, в деяких місцях друга лінія їхньої оборони. І там вони йдуть колонами в переміжку з штурмовими групами, а наші їх запускають глибше і потім вже беруть в кліщі і вже відповідно потім задвохсочують. Така тактика, в принципі, деякими військовими бойовими офіцерами казали, що вона кльова. Але чи можна її всюди застосувати? Бо в роботи, ну, це все-таки ківш, такі напівоточення, зрозуміло, там так можна діяти. Чи можна десь ще так діяти на лінії фронту? Бо я, як і ви, аналізую виключно відео, яке приходить звітом, те з передка. Ну, ця тактика, вона релевантна тільки в тому разі і в тому сенсі, якщо ворог нам її пропонує. То він таким чином атакує колонами. Ну, там такі, знаєте, набіги на це роботи, на один накат, там вони там можуть просунутися вглиб села, потім їх затискають і добивають. От, хто там може виходити, той виходить. І далі в цей же день вони знову там здійснюють подібний накат. І це відбувається, ну, мабуть, останні там десь біля тижня, така історія. І ми можемо таким чином це реагувати. Але коли вони змінять тактику, ну, будемо дивитися далі, які умови будуть для того, щоб відбувати їхні атакувальні спроби саме в цьому напрямку, на цьому відтинку фронту. Давайте не будемо забувати про авіацію. А я про авіацію, так. Хотів про авіацію спитати. От, з одної сторони, ми бачимо, що вони працюють керованими авіабомбами, КАБами, а це значить, що до нуля вони навіть не долітають, з глибини стріляють. І без F-16 ми їх не відмінусуємо. З другої сторони, бачимо, як мінусується сушка одна за другою. Прямо усушка, утруска і, як то кажуть, підземний авіафлот Росії. Один за другим. На що, вундервафа якась з'явилася? Чи що сталося, що ми раптом почали так регулярно збивати ці Су-34 і не тільки 34. Знаєте, я знову ж таки ізопової мови вам відповім, для того, щоб багато не сказати, але так, щоб я був більш-менш зрозумілий. А які версії на питання, які версії були щодо останнього, не останнього, крайнього збиття А-50-го? Ой, чи там говорили збили, були, і С-200, та, було і С-200 модернізований, і Петріот, що там тільки не писали. Та ні, Петріот не дістане такому, на такій відстані, Петріот 160 кілометрів. От перший варіант ви назвали, він мені подобається, наприклад, от, стосовно С-200. Ну, чому б не поставити його десь на тих напрямках, куди, де збиваються ці сушки, Су-34. Він б'є на 250 кілометрів, це далекобійний комплекс. А це три відстані запуску КАБів. Тобто КАБ запускається на 70 кілометрів.
А чому б ні, наприклад? Тобто ніякого вундервафу нема, просто є нове, хорошо забути, а старе. Ну, але при цьому, як пісочили тими півтонними, а деколи навіть іще важчими бомбами, так і продовжують. Значить, вони не відчувають загрози ще для своїх оцих бомбардувальників, які керовані авіабомби запускають. Бачите, вони бачать, що в цьому є їхня перевага. Так чи інакше, цей падьош Су-34 він є, але поки що ми бачимо, що вони використовують ці літаки і ці бомби, оскільки це надає їм перевагу. Яким чином вони діють? Вони от перед тим, як Ласточкино було, повертаємося до Авдіївки, Ласточкино було залишене і інші села, про які ми з вами згадували на Авдіївському напрямку, їх вбомблювали цими кабами в землю, підрівнювали, тобто зрівнювали їх з землею. Скільки там цих хабів треба на одне село? 5-6. Ну, 5-6 случайно, все, села нема. Ну, будемо так вважати, так? А як нема села, нема забудови, то за що там триматися? І так вони, в принципі, і працюють. Тобто вони закидують кабом в величезних кількостях, знищують укріплення, і потім за них неможливо чіплятися, заходить їхня піхота, і ми таким чином змушені відступати. І допоки ця тактика працює, ну, вони, очевидно, будуть погоджуватись, платити цю ціну. А що їх може спинити? Більше якщо така літаків. Так? Ну, тобто більше нам літаків, більше збивати літаків, так? Більше збивати, більше нам літаків, які могли збивати ці літаки, більше засобів для того, щоб це було зроблено. Проти кабів, знаєте, ну, щоб укритися від кабу, ну, потрібен бункер такий, знаєте, з заглибленням, метрів на 15-20. Ну, такий, як на Коксохімі був. На Авдіївці був Коксохім, в Маріуполі була Азовсталь. Це ті єдині такі варіанти, де від каба можна вижити. І те, там, не скрізь, скажімо так. А скільки таких бункерів можна побудувати в відкритому полі? Теж питання. Ну, в полі не побудуєш, але воно в деяких містах, особливо індустріального центру і сходу України, їх багато набудували за совка. Вони ж готувались к ядерній війні. Ну, безумовно, але, на превеликий жаль, ми Авдіївку залишили, далі у нас села, в напрямку Покровська, навряд чи в цих селах є подібні забудови. Далі десь аж там, на Дніпропетровщині, може з'явитися. Добре, тоді вернемося ще до одного моменту. Тобто тут ми змушені чекати на F-16, тут виникає абсолютно вже військово-політичне питання. Ну, ми ж не дурні, у нас всі ходи записані, нам обіцяли підготувати екіпажі, вони в декількох країнах готуються, інженерію, обслуговування, логістику, і казали, весною ви вже зможете дати їм раду. Тепер кажуть, червень. І все одно залишається питання, що за дурня? Ну, ми ж знаємо, що червень – це не весна. Ну, якщо це буде 1 червня, ну, майже весна. Але загалом, чому так відтягується? Ну, це я так шуткую. Насправді, очевидно, тут можна лише думати, гадати, як кажуть. Очевидно, не готова інфраструктура. Ми ж бачимо, що ворог завдає удари по аеродрому. Методично він задавав удари по аеродрому. Тобто не можна ці літаки ставити на аеродрому просто так. Вони будуть підземні знищені. Ангари? А підземні ангари? О, ну то треба їх збудувати, треба підготувати інфраструктуру. Ви зараз назвали підземні ангари. Так вони в нас є. Захищені. Ну, може і є, а може їх недостатньо. Бачите, а треба облаштувати тактичні аеродроми. Що це таке? Це аеродром, який там, скажімо так, існує десь на автостраді в якомусь місці України. От десь автострада там чи шосейна дорога асфальтована більш-менш нормально, переобладнується під аеродром і ці літаки звідти злітають. Ну, по-моєму, це тільки шведські літаки можуть. Шведські можуть літати навіть з автобану. Ну, F-16, по-моєму, ні. Ні, ну якщо облаштувати його, насправді, належним чином. Чому б ні? А, є ще одне питання. Я собі загадав. Ми зараз говоримо, я згадую, як щоночі вони хочуть пісочити Старком, та Староконстантинів. Тому що вони добре розуміють, що там скільки не лупи, цей аеродром вони ніяк не можуть знищити. Хоча добре знають, що там нічого зверху не стоїть, щоб там нищити наші літаки. Значить, вони розглядають Старком як найбільшу небезпеку, звідки до них полетить мстя у вигляді F-16, чи тут якась інша причина, що вони луплять на Староконстантинів весь час? А Миргород чому випускаєте з виду? Так само, бо вони на другому місці. Теж є.
Ясно. Ну так чи інакше. Тобто, я це вкладається в мою думку про те, що вони намагаються бити по аеродромах, вважаючи, там може бути інфраструктура щодо прийняття F-16. Так, є ще питання, які дотичні до війни і виконанні відомих міжнародних відомих пілотів асів. Таким є Андрій Єрмак, який сказав офіційно, що розглядаємо якомога швидше запустити Борисполь аеродром. От. Ну, я того пілота послухав і не можу собі уявити, що він має на увазі. До нас Боїнг прилетить якийсь з Америки, і Андрій Єрмак буде гарантувати безпеку міжнародного авіасполучення. Що це було? Знаєте, я б цю ситуацію розглядав би як з точки зору іронії, ну так з точки зору і практики. Насправді. Ну, Бориспіль навряд чи. А от якийсь аеродром в Західній Україні, ну, якщо буде визначення, що це аеродром. Який в нас прикритий? Ну, Львів не так. Може, от, власне, що Львівський Ужгород теж був під ударами. Ну, все ж таки, за Ужгородом він вже там за горами так чи інакше знаходиться. На Ужгород ж нічого не летіло так особливо. Я навіть там, по-моєму, і комендантської години такої нема. Ну, я можу помилятися. Ні, на Закарпатті нема комендантської години, але тривога там час від часу буває. Тривога там лунає, от, але ну, я от не згадаю, може ви згадаєте, щось прилітало на Закарпатті колись? По-моєму, ні. Ну, з такого поганого, то хіба що Сіярто прилітав. Ну, Сіярто, да. Ну, Сіярто він не здатний. Він не має бойової частини, він не може собою зруйнувати аеропорт. Ну, та де інде. Він може лише багато чого казати. Він багато що іншого багато, може зруйнувати, але як тупий предмет. Добре, але це вже політика чиста, так? А повернувшися все-таки до цього моменту, а воно нам взагалі важливо чи ні? Хіба не можуть ми мати свій флот українських F-16, тримати його формально на території країн НАТО, де підліт до української території, ну, там 10-15 кілометрів. Ну, формально там. Угорщина, Словаччина, Польща. А тоді виникає питання залученості НАТО до війни. Якщо ми кажемо, що Білорусь бере участь у російсько-українській війні, з якого зроду на що ми кажемо? Ми кажемо зроду на те, що вони надали територію для наступу на Київ в свій час, зокрема. Угу. Якщо держави-члени НАТО, Чехія там, чи Польща будуть надавати територію для базування українських F-16, які будуть задавати удари по російських військах, а як казав Столтенберг, що можуть задавати удари ще по російській території, у нього була така думка, була така теза, то це ставить питання щодо залученості НАТО безпосередньо до бойових дій на теренах України. Ну так, а ну, про що говорив Макрон? Денисе, а про що президент Франції Макрон говорив оце? Навіть приліз оцей путінська шестерка, Роберт Фіцо, каже, ай-яй-яй, про мирні слова не говорили. І підтверджує, що говорили, можливо, про наземну участь військ країн НАТО в російсько-українській війні. Він ж сказав, це офіційно заявив. Ну, зараз кажемо. Це ж більше, ніж F-16, яке вилетіло. Сьогодні. Так. Ну, ми зараз з вами кажемо про що? Ми зараз з вами кажемо про гіпотетичну можливість того, що колись якісь країни Західної Європи, члени НАТО, будуть брати участь у російсько-українській війні. Ну, насправді, мені б цього дуже хотілося. Це було б насправді добре. Це б зняло б певну напругу і допомогло перекинути війська на ті напрямки, де вони потрібні. Але це гіпотетична історія. Тобто зараз там триває дискусія, наскільки я розумію, там більшість тих, хто не хоче брати цю участь. Це одне. А якщо ми кажемо про факт, літаки F-16 українські базуються на аеродромах в Чехії, в Польщі, там, умовно кажучи, ну десь де-інде, державах членах НАТО, які зараз межують з Україною, то це може бути розцінено як те, що ці країни беруть безпосередню участь у війні. Окей, це знову ж таки, це заважає? А що це заважає? Вони вже 2 роки на офіційному рівні говорять, що ми не воюємо з Україною, ми воюємо з НАТО. Ну, отримають підтвердження своєї тези. Ну, хіба це щось міняє? Ну, це для нас це, може, нічого не міняє з нашої дзвіниці, як кажуть. Mm-hmm. А з точки зору небажання ескалювати ситуацію, Шольц же сказав, що він не хоче давати Тавроси через те, що він не хоче ескалювати ситуацію. А тут ми розміщуємо з вами літаки F-16 на аеродромах безпосередньо, вони звідти злітають і б'ють по території Російської Федерації. Але це історично... трошки навіть гірше може.
Так, але це історично така вавка в голові в Німеччині, та, і історично-політична. То вони до останнього будуть опиратися, бо НАТО, в принципі, колись створювалося для стримання Німеччини від наступної глобальної європейської війни. Ну, все це поміняло в тому світі. Я просто згадую, як без'яйцева організація під назвою ООН не могла нічого вчинити на Балканах. Ну, коли фактично йшов геноцид і війна на Балканах. Резолюції Радбезу ООН не було. Тоді шлях трафив в нормальні країни, і вони сказали, це буде операція НАТО. І Мілошевич, і всі сербські нацики разом з руськими кураторами дістали на горіхи. І цей був момент, коли ніщо не завадило арміям країн НАТО зупинити в оці звірства і війну. Тобто я дивлюся на оцю ситуацію після заяви Макрона. А що має клацнути зараз, щоб країни НАТО, не дивлячись на Радбез, в якому ООН заблокує, в Радбезі ООН Росія все заблокує, що має клацнути зараз, щоб НАТО це зробило, повторило, як на Балканах? Ну, давайте, по-перше, так. Все ж таки Сербія, Мілошевич, Югославія Мілошевич на той час, ще не Сербія. Це не Російська Федерація на сьогоднішній день. Є певні застереження стосовно, ну, просто банального страху у певних лідерів європейських держав. І інакше я просто не можу пояснити взагалі такі, значить, повільні ухвалення рішень, як щодо передачі зброї, так і щодо всіх політичних рішень і таке інше, санкції і так далі. Тобто це просто банальний страх. Тобто одна справа – це Югославія Мілошевича, друга справа – це Російська Федерація. Це по-перше. Але добре те, що взагалі ці розмови зараз почалися. Бо це, знаєте, як окно Вертона, вікно Вертона в свій час. Тобто повне заперечення на перших етапах російсько-української війни, зараз почалися вже розмови. О, добре, якщо почалися розмови, тоді, значить, воно може перейти далі вже в якийсь тренд. Якщо воно перейде в тренд, тоді це буде фактом. Коли воно стане фактом, за яких умов? Сказати дуже важко. Я зараз не хочу моделювати там ситуацію повного обвалу фронту, коли там доведеться рятувати Україну як державу. Не хочеться цього робити. От. Але, на мій погляд, нашим дипломатичним відомством, нашим дипломатичним відомством та тим, хто за це відповідає, варто за цю заяву чіпитися. Так. І працювати. І мультиплікувати їм. Для того, щоб це стало реальністю. Денисе, от я зараз... Це стало реальністю. Тому що, якщо уявити собі, да, я би хотів попросити просто наших глядачів, щоб вони підписалися на канал і заодно теж свої кинули версії, як вони бачать, що би мало таке трапитися, щоб раптом НАТО або певні країни НАТО сказали, наші армії стають пліч-опліч із Збройними силами України. Денисе, у нас просто брак часу, але я пропоную саме переконати, чому треба на нас підписатися, це зробити бліц. Три питання, 30 секунд маємо. Просто такі коротенькі влучні відповіді. Перше питання, снаряди, які нам пообіцяв пан Павел, чеський президент, вони коли з'являться, цей майже мільйон? Думаю, березень, що квітень, скоро, травень. Оскільки вчорашній вступ. Треба назвати місяць. Ну, хоча давайте назву травень. Травень. Тобто до травня будуть. Добре. На березень ми маємо щось протриматися, значить залишається під питанням квітень. Друге, швидке питання. Чому людина, яка обвалила фактично багато речей, а зараз в мережі гуляє лист, все хорошо, тримаємося купи, нічого не буде. Це лист 23 лютого 22 року від Юрія Гусєва. І Укроборонпром після того поніс серйозні втрати через таку позицію Гусєва. Чому ця людина не під слідством, а поїхала послом в Азербайджан? Для того, щоб не бути під слідством, очевидно, просто така, знаєте, заслання, почесне заслання. Почесне заслання, але це ж президент призначає послів. Ну, очевидно, для того, щоб ця людина не стала підслідством. Ага, добре. Таран так само колись в Словенії втік, та людина, яка розвалила ракетну програму і державне оборонне замовлення. Так, і останнє питання, ми не можемо зрозуміти. Герой України, нагороджений, два рази селфі робив, два рази обнімалися. Де генерал Залужний, де генерал Наєв? Вони в обоймі, чи вони вже на пенсії? Ну, думаю, що генерал Залужний зараз відпочиває. Ну, от, де, думаю, і, в принципі, була інформація щодо генерала Наєва про те, що він виконує обов'язки командувача північно-оперативної зони. Він не повністю відійшов від справи. Тобто і Залужний теж повернеться до війни? Ну, я думаю, що ми про нього ще почуємо.
І в військовому сенсі так само. Це був Бліц з Денисом Поповичем. Підпишіться і будете знати більше, бачити далі. Денис Попович, наш колега і військовий оглядач для FM Галичина Аналітика. Денисе, дякую, до нових зустрічей. Дякую.